Шановні дорогі друзі, ми повертаємося до студії, продовжуємо розмову, тим паче, що до нашої студії вже завітав гість, якого ми анонсували на початку другої години. Олександр Пронкевич у нас в гостях, ведучий програми «Місто і знаки». Вітаємо вас, дякуємо, що завітали до нашої студії. Як ми вже повідомляли нашим телеглядачам, неспроста сьогодні ви до нас завітали, адже днями буде стартувати ювілейний випуск вашої програми «Місто і знаки». Ювілейний – це який? П'ятий з десяти. Невеличкий, але ювілей. Супер. Хотілося б для початку все ж таки ознайомити наших телеглядачів, сказати, що у вас буде можливість переглянути, якщо ви ще не знайомі з цією програмою «Невеличкий трейлер», але все ж таки вже говоримо на предмет того, що було за ці 4 випуски, якісь складнощі виникали під час підготовки, можливо, якісь цікаві моменти, смішні, не знаю, хотілося б від вас як ведучого. Насправді, нічого такого особливого, якщо порівнювати з різними іншими програмами, яке мені доводилось тут робити. Надзвичайно цікаво було ходити з камерою містом, тому що багато таких знаків або смислових таких ось якихось феноменів, вони проявлялися завдяки тому, що на них була скерована камера, і потім вона навіть трошки змінювала наші сюжети. Ось так навіть. Тобто на початку було зовсім по-іншому ще, так? Ні, воно не було зовсім по-іншому, але коли ви бачите візуально якісь речі, оскільки все ж таки програма була спрямована на те, щоб якось спонукати людей до того, щоб вони замислилися про те, які знаки їх оточують, яким чином ці знаки впливають на їхню свідомість і на їхні емоції, то, звичайно, коли ти бачиш знак, іноді можеш імпровізувати якусь сцену, якої в сценарії не було. А чи всі замислені плани щодо вашої програми було здійснено за оці 4 випуски, які вже були? За ці 4 випуски ні, тому що ця програма має 10 випусків і це є цикл. І насправді певна проблема для глядачів, тому що для того, щоб зрозуміти повний смисл програми, треба подивитися всі 10. Тому що це насправді цикл, бо з кожною новою програмою будуть з'являтися нові теми і поглиблюватися, які потім зводяться в 10-й темі, і 10-та тема, власне, містить, чи 10-та передача містить наше, власне, з Юрієм Любаровим бачення того, яким повинна бути смислова реальність міста Миколаєва. До речі, з паном Юрієм ви співпрацюєте і є ведучими цієї програми. А як взагалі виник цей тандем, чи можливо співпрацювали раніше? Ну, тандем то виник взагалі з подачі нашого спілкування. Вони пишуть книжки. І це наче книжки про Миколаїв, особливо їхній роман, я маю на увазі Сергія Гаврілова, тому що, власне, нас троє тут. А є один закадровий голос, який, власне, мій голос, а текст не мій, це текст Гаврілова Сергія. Да? І вони пишуть книжки, і от я думаю, що спонукала до цього їхна книга «Закон Ома», де вони сказали, я там міф Миколаєва, давай шукати міф Миколаєва. Потім, коли почали робити цю передачу, спочатку ми спробували працювати з Сергієм Жуліним, це було дуже цікаво і дуже корисно. Але мені було не дуже зручно, тому що я там такий якийсь професор, а він, мені незручно, коли так, немає таких, я хочу бути таким, як він, а я не можу. А з Любаровим все нормально, тобто тут ми вдвох, одна та сама вагова категорія, тому, і зовсім інший вимір, тому ми можемо більше говорити про філософію, про складні, дуже сумні, іноді саркастичні, будь-які теми. Кожна наступна передача буде змінюватися за своїм духом. Які ще складнощі з'явилися по ходу програми? Знову кажу, не було ніяких складнощів. Це нормальний процес. Вам хочеться складнощі? Не було складнощів, все було нормально. Це нормальний процес, розумієте? Мені хотілося б зробити з Сергієм ще багато передач. Абсолютно талановита людина, і ми суперово з ним співпрацюємо. У мене жодних проблем. Просто ви розумієте, Любаров, він весь просякнутий цими текстами про Миколаїв. Там кудись торкнеш його, він як фонтан. Раз, і це створює такий, певну динаміку вже створює. І діалог, бо в мене є сценарій, але він в останній момент каже, а я до вашого сценарію приніс карту.
Опа, я його не просив, але він приніс. І ми починаємо працювати. Тобто вона дає розуміє людину. Легкий провіз, воно дає все ж таки певний драйв від цього. Ну, очевидно, але це має бути діалог. Діалог людей, які прожили багато. І ще один важливий момент, власне, це є портрети людей. Я думаю, що це мій автопортрет вийшов таким чином. І портрет Юрія Любарова, його автопортрет людей, які, ну, вже 30 років я живу в Миколаєві. Він тут народився, і все теж. Тобто людина багато зробила для міста. І тут багато вимірів, розумієте? Тут є місто, є ми в цьому місті, є різні абсолютно аспекти. Якщо там покрутити, там є всередині багато таких задумок. Мені цікаво, як це сприймається. Я пропоную подивитися так, перегляньте, анонс. Мені вже теж цікаво і нашим телеглядачам запропонувати переглянути анонс, після якого ще вже виникли запитання, ми їх поставимо обов'язково. Якщо у вас вони виникають, друзі, то телефонуйте до студії. В одной умной книжке написано, что человек – это то, что он видит. Люди и знаки. Как они влияют друг на друга? Постараемся разобраться в этом вопросе, а для этого давайте просто погуляем по городу. Это улица Досуга. Вот если вы пройдетесь по ней, вы увидите такое количество итальянских названий, что такое впечатление, что это не Николаев, а какой-то томный Неаполь. Даже среди этого какого-то буйства, да, знак, встречаются такие чудесные места. А как вы думаете, вообще кто-нибудь в городе Николаеве помнит, что такое БАМ? Я думаю, что во всяком случае молодежь воспринимает это слово чисто фонетически, как звук. Такой БАМ. БАМ. Знаете, Юрий, мы сейчас вот ехали в такую зону на проспекте, где я все время боюсь потеряться. На проспекте потеряться? Да, потому что слишком много улиц выходит на проспект, и у этих улиц двойные названия. Вот, например, третья Дзержинского, шестая Комсомольская, восьмая Луначарского, девятая Василевского. И вот я не могу понять, это продольные или поперечные. Ну, этого никто не может понять. Вообще, это слободские. Что показало наше исследование? Невесты в нашем городе есть? Классики бы ответили, кому и памятник невесты. Да, ну неужели все так плохо в таком городе, где столько красивых женщин? Юрий, как вы думаете, что европейского в этом сквере? В этом сквере все европейское. На мой взгляд, это самое европейское место в Николаеве. Посмотрите, что здесь написано. Образ города. Ага. То есть вот это хулиганство вы считаете искусством и даже можете в нем что-то разглядеть? Конечно. Город не знает, чем жить дальше. И от страха заполняет освободившееся пространство в хаотическом порядке абсолютно противоречивыми смыслами и знаками. Это и есть главное богатство нашего города. Пространство, воздух, вода. Ну, да, ну как-то уж тут сильно неухоженно. А эта неухоженность – это знаки недостроенности, недосказанности, недолюбленности. И здесь опять побеждает смысловой хаос. Вот вдумайтесь в название «Дикий сад». Наш город давно пора отпустить, чтобы он взлетел, чтобы появилось больше воздуха, чтобы вдохнули, наконец-то, свежего воздуха. Совершенно с вами согласен. И тогда в этом городе появятся прекрасные осмысленные знаки, улицы, памятники, площади и, может быть, даже дворцы. Ну, тогда давайте пожелаем нашему городу счастливого полета. Город мой, как ты прекрасен во мраке, прижимаюсь щекой и никак не пойму твои вечные тайные знаки.
Отож, дорогі друзі, ми переглянули зараз трейлер, скажімо так, до цієї програми. Я нагадую для тих, хто щойно долучився до нашої студії, що зараз ми спілкуємося з Олександром Бронкевичем, ведучим програми «Місто і знаки». Отож, побачили анонс. На самому початку програми, коли ми вас запитали про родзинки або, можливо, якісь перешкоди, ви сказали, що все було гладко, але наскільки це у вас було весело і на позитиві? І я так розумію, що зйомки були набагато веселіші, ніж результат. Принаймні веселий. Ну, знаєте, насправді нам хотілося зробити, щоб там було декілька вимірів цієї програми, тому що вона в реальності не така весела, як видається, якщо вдуматись. Тому що ми говоримо про те, що живемо в просторі, в якому немає смислу. І це дуже погано. І там є саркастичні проходи, інші проходи. Але хотілося не робити з цього лекцію. Це не університет, а це телевізійна програма, і щоб було якийсь дійсно якийсь такий вимір театральний трошки. Тут виходить, що ми самі граємо самих себе. Це страшенно цікаво. І я би хотів би відзначити якраз роботу Сергія, режисера Сергія Жуліна, і Олександра Попова, нашого оператора. Тому що, коли ви бачите наші розмови, оце тло, те повітря, яке навколо нас утворюється, воно дуже позитивне. Ми можемо говорити, скажімо, навіть різкі якісь речі, можливо, ну, не дуже приємні. Але при цьому ми бачимо все ж таки, що в цьому місті є краса, є повітря, є якийсь затишок. Розумієте? І тому хотілося б, не знаю, скільки це вийшло, я не знаю, але, ну, подивимось. Я хочу сказати, дійсно, я лише декілька передач так потрапив, те, що час був, переглянув. Достатньо таки цікава форма. І цікаво також те, що з кожною передачею трансформується форма подачі. Якщо на початку це був Сергій в вигляді студента, то далі вже пішла така динаміка розмови вже між професіоналами, які можуть один одному щось розповісти цікаве, а глядачові цікаво за цим споглядати. І ти просто затягуєшся. Взагалі-то для нас не тільки телевізійна аудиторія була цільовою. А я хотів би, щоб цю передачу, по-перше, переглянули люди, які займаються плануванням міста, вибором назв, імен і розташування пам'ятників, і, можливо, щоб це подивилися ще, скажімо, там, волонтери, яких у нас дуже багато, ми планували з Сергієм зробити презентацію, скажімо, запросити, ну, вже, очевидно, буде, можливо, після того, як ви це покажете, подивиться ваш продукт, по-перше, але ідея така, що у нас дуже багато цікавих місць в Миколаєві. Це я перевірив на собі, приймаючи велику кількість іноземців. У нас таке враження, ну таке задрипане місто, ну воно насправді не ухожене, недолюблене, як ми кажемо. Але є такі частини міста фантастичні, яких в інших містах немає. І це треба вичистити, привести до ладу, і це буде просто супер. Так, дійсно, тому що досить часто шукають туристичні якісь родзинки нашого міста, не можуть знайти ніяк. Яка? От від ДОФа, від дому будинку офіцерів до цього, до старофлотських казарм, да, аж до університету Петра Могили. Такого більше ніде немає, розумієте? Ну, от якщо ви порівняєте з Одесою, там не можна ходити центральними вулицями, бо вас крізь зносять. У нас одна вулиця Леніна, інша Пушкінська, бік в сторону, і ви крок в сторону, і ви можете просто там зазирати на небо, але, ну, там тротуари такі, що можна впасти. Тоді треба що зробити? Зробити тротуари, да, пофарбувати будинки, поставити там кав'ярні, запросити людей, які будуть розповідати цікаві історії, як ми намагалися зробити. І що, це не можна продати? Можна. І про це ми говоримо, дійсно. Заплановано взагалі 10 випусків. Мені цікаво, чи буде продовження, другий сезон? Я думаю, що це залежить, по-перше, від реакції на перший сезон. І по-друге, ну, не знаю, я би взявся за якусь іншу тему, за якусь іншу форму. Тому що там певні є обмеження в кожній формі. Мені здається, що ми доволі далеко зайшли у використанні цієї, і вона така вже буде трошки змертвіла. Заїжджена. Можна про те саме, але інакше написати. Наприклад, я можу написати так 10 передач, називається «Монологи ноги».
от моя нога ходить, у мене болить нога. І я зараз іду тротуарами, і все, що вона думає, моя нога думає про те, угу. що є. Да? Тобто, до речі, знаєте, дівчачі ноги також будуть дуже боліти і плакати. Ну, з вами ідея передачі. Ми можемо взяти пенсіонерські ноги, дитячі ноги, професорські ноги, да? Там, або ноги якогось п'янделики. І це буде монологія ноги. Розумієте, буде 10... До речі, цікава форма зараз подачі. Багато зараз сюжетів все пишеться про монологи чогось. Ну, я знаю чогось. У мене, ви розумієте, я професор же літератури все ж таки, розумієте. Так. Я знаю цю виставу, на яку, очевидно, ви натякаєте. Ну, і чого би нам не влаштувати от такі... Розумієте, в цих передачах... За цією легкою формою можна заховати те, що ми в науці називаємо інтертекстуальні плани. Uh-huh. Тому що якщо людина зчитує ці інтертекстуальні плани, вона розважається. Я знаю, що мої колеги, літературознавці деякі, досвідчені, дуже серйозні люди, вони дивляться цю передачу, кажуть, класно написано, тому що там є приховані uh-huh. якісь цитати, там і посилання на Біблію, на що захочете, там велика кількість цих моментів. І оцей вимір, якщо він зчитується і його притягнути через 10 передач, це буде кльово. Так, я хочу сказати, результату буде досягнуто. Хоча не знаю, як воно буде, ну, розумієте, це ж продукт, воно живе своїм життям. Своїм життям і по-різному кожен сприймає під своїм кутом зору. Так, що могли, зробили все, що могли. Зробили, ми можемо сказати точно, як і глядачі, в свою чергу також, що дійсно якісний продукт, і будемо сподіватися, що... І дійсно цікавий продукт. Знайде своє продовження, не знаю, чи в монологах уже п'яти, чи ноги, чи ще чогось, але все ж таки буде щось цікаве також. Ну і будемо чекати, звичайно, ще продовження. Нагадуємо нашим телеглядачам, що п'ятий випуск уже зовсім скоро ви маєте можливість побачити на телеекранах телеканалу Миколаїв, ну і, звичайно, ще на нашому сайті Миколаїв.інфо. І це в неділю, правда? Так, в неділю. 20:40. Ось так, легкий анонс. Класно. Отож, бачите, така невимушена розмова, але дійсно добігає до завершення час нашого спілкування. Тому дякуємо вам за те, що завітали. Дякую вам за те, що запросили і приділили увагу на нашій передачі, для нас це дуже важливо. Так, і нагадуємо нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в гостях був Олександр Пронкевич, ведучий програми «Місто і знаки».